Понад 5 тисяч наших співгромадян потребують пересадки органів щороку. При цьому в Україні можна вилікувати не всіх, а шанс на дороге закордонне лікування отримують близько 300 людей на рік. Досліджувала проблему Лариса Зубенко. Минулого року вони місяцями жили під стінами Міністерства охорони здоров'я і пікетували Верховну Раду. Все, аби добитися фінансування лікування за кордоном. Родичі тих, хто потребує трансплантації, звикли до байдужого ставлення з боку МОЗу. І якщо минулого року програму було дофінансовано, то цьогоріч онкохворі та ті, хто потребує пересадки органів, стали заручниками зміни влади. Станом на липень, як звітують у міністерстві, гроші на закордонне лікування вже закінчилися. А от в черзі понад 300 людей. Далі буде програма лікування за кордоном існувати. Зараз, як багато з вас знають, вже немає фінансування на цю програму. То ми сподіваємося, що нова Верховна Рада буде розглядати, можливо, зміни до бюджету і дофінансує його. Серед тих, хто чекає на допомогу, 7-річна Маргарита, донька Андрія. Діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. Родина почула кілька тижнів тому. Сьогодні в дівчинки день народження, та замість святкувати вона лежить у лікарні другий тиждень поспіль. Її життя підтримується завдяки апарату стимуляції дихання. Її життя на грані життя і смерті. Їй потрібна срочна пересадка сердца. Или же, как вариант, чтобы оттянуть время, это искусственный желудочек, или, как его называют в народе, искусственное сердце. Мы поздавали в МОЗ все документы. В МОЗе нам сказали, ждите, сколько мы не знаем, денег нету, вы у нас не одни. Раніше українські малечі з хворим серцем допомагали в Індії. Та й зміною влади в цій країні тамтешні лікарі пріоритетно допомагають громадянам Індії. За останні півроку там померли 4 наших малюків, які не дочекалися пересадки. Європейські країни наших пацієнтів також не приймають, адже Україна не входить до організації Євротрансплант. Та чому у нас досі системно не проводять трансплантацію? Адже законодавча база готова. Голова громадської організації «Рух за трансплантацію» Юрій Андрієв пояснює – аби розпочати трупну трансплантацію, найперше треба, аби лікарі могли діагностувати смерть мозку. Для цього необхідне спеціальне обладнання. В більшості лікарень України його немає. А там, де є, ним або не хочуть, або не вміють користуватися. Ми маємо такі проблеми. Застаріла постанова, невиконання наказів, відсутність необхідного обладнання для констатації смерті мозку в лікарнях і необізнаність лікарів. Це є проблеми, які треба вирішувати. Чому МОЗ цим не займався до цього часу, взагалі не зрозуміло. 3 роки було у нової команди. І у попередників був час. У нас претензії не тільки до пані Уляни Супрун та її там молодої команди, але й до її попередників. Тож, не маючи ані допомоги МОЗу, ані власних грошей на операцію, таким як батько Маргарити, лишається сподіватися на диво. Сьогодні він звернувся по допомогу до президента України. Володимир Олександрович, будь ласка, якщо ви нас чуєте, у мене єдина донька, їй сьогодні день народження, 7 років, сьогодні день народження, будь ласка, подаруйте їй подарунок, подаруйте їй життя. Лариса Зубенко, Марта Хаєцька та Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал Інтер.